Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 жовтня орієнтовно складають: особового складу – близько 61 680 осіб ліквідовано, танків – 2466, бойових броньованих машин – 5093, артилерійських систем – 1455, РСЗВ – 344, засоби ППО – 177, літаків – 266, гелікоптерів – 233, автомобільної техніки та автоцистерн – 3862, кораблі та катери – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1067, крилаті ракети – 246, спеціальна техніка – 135. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!